весна, зараз почнуть прибирати парки, присадибні ділянки. Тому, в принципі, забороняється спалювати суху траву. Тому що це призводить, ви підпалюєте на своїй присадибній ділянці, підпалюєте траву, вона переходить в ліс, ми потім їдемо гасити ліс, це завдається великих матеріальних збитків екосистемі нашої країни. Також причина пожежі – це куріння. Курять в ліжку, курять де попало, залишають недопалки, непогашені, і від цього виникає загорання. Так в нас загинуло 2 людини цього року від, не цього року, а минулого року, 2016-го, у нас загинуло 2 людини від необережного поводження з курінням в ліжку. Люди курили, забули, що курили, загоріло з ліжкою, і вони завершили своє життя на цій планеті, скажімо так. Також розповсюдженою причиною пожежі є коротке замикання електромереж, подовжувачів. Тому би хотів нагадати, що подовжувач, якщо він є, то його не треба там різати, доштуковувати, збільшувати. Якщо він зроблений фабрикою, значить він такий має і залишатися. Не потрібно там своїми руками щось змінювати, додавати, міняти і тому подібне. Також бути обережним, так як вже сказали в лекції, з побутовими електроприладами. Це чайники, так само нагрівальні, ці обігрівачі, дуйки, слідкувати за ними, дивитися. Щоб йдете з дому, все повимикайте, це займає 30 секунд перейти всю хату, подивитися, чи все виключено, чи всі прилади вимкнені з електромережі. Ви всі проживаєте в гуртожитку, минулого року було обстеження в гуртожитку. Є дуже часто випадки, що ви забуваєте виключати в гуртожитку електроплити, ці, що у вас на кухнях стоять. Це також небезпечно, бо вона нагрівається, вистрілює, і так само може виникнути пожежа. Багато у вас дітей проживає там, не дай Бог, це буде вночі, буде багато проблем. Я би хотів зробити одне зауваження на рахунок лекції. Рятування людей – це дуже небезпечна справа, і вам не варто нею займатися. Це тільки в самому крайньому випадку, коли там відсутня мережа, немає нікого з дорослих, то там пробувати заходити в полум'я, накриватися там мокрими гарнітурками. Саме краще це в вашому випадку це подзвонити по номеру 101, повідомити всі дані, так як вам в кінці сказали, дочекатися пожежників, дочекатися рятівників, професіоналів, які знають свою справу, і тоді вони будуть далі проводити і порятунок людей, і гасіння пожежі. Тому що ви можете неправильно виконати дії, і це призведе до загибелі і вас, і призведе до загибелі потерпілого, який знаходиться в приміщенні. Також хотів би нагадати, так як весна, весняно-польові роботи, це завжди в нас виливається в знаходження вибухонебезпечних предметів часів великих, Першої і Другої світової війни. Знаєте, що якщо ви навіть знайшли, ні в якому разі його не можна піднімати, брати, розбирати, стукати і тому подібне. Знайшли, подзвонили там або дорослому, або самі подзвонили пожежному по номеру 101, повідомили також всі дані, які там, де знайшов, хто знайшов, номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, щоб з вами могли зв'язатися. Дане місце огородити, як нема можливості, там гілку поставити, прикрити, повідомити також своїх батьків, старших, що там є, що ви виявили. І в якому разі там не можна його піднімати, розглядати, дивитися. Тому що це предмети, які, скажімо, вони не спрацювали, їхня дія не була на ураження, спрацьована, так? Вони пролежали там 60 років в землі, ви тільки підняли, воно може спрацювати в будь-яку секунду. І тоді будуть проблеми. Не поодинокі випадки є, що дітям, які пробують там підняти, розібрати, розкрутити, відриває руки, ноги, лишаються, це в ліпшому випадку, вони лишаються каліками на все життя, а так призводить до загибелі. Дякуємо за увагу. Будьте пильними, дивіться, що під ногами, що зверху, щоб не впало вам нічого на голову. І слідкуйте один за одним, щоб ви не потрапили в небезпеку. Дякуємо.